Норвегія офіційно заявила, що вже відправила Україні зенітно-ракетні комплекси «Містраль». «Містраль» – французький інфрачервоний самонавідний переносний зенітно-ракетний комплекс виробництва європейської транснаціональної компанії MBDA. Принцип роботи – вистрілив і забув, оператору не потрібно ще далі вести ракету до цілі. Ця зброя дає можливість збивати літаки та гелікоптери на малих висотах – до 3 кілометрів. Останні випробування нових моделей показують враження системою кораблів та катерів. Також експерти припускають, що вони можуть вражати крилаті ракети. «Містралі» існують у багатьох модифікаціях – переносні варіанти на пускових платформах для автомобілів, кораблів та авіації. Норвегія мала корабельний варіант ЗРК «Містраль». А тому, найімовірніше, Україна отримала не переносну систему, а можливо ще й спарену установку «Сібмет», яка може монтуватися на будь-яку платформу, наприклад, на автомобіль. Ракета виконана за аеродинамічною схемою «Качка», що дає їй високу маневреність, дозволяє витримувати 8-кратні перенавантаження і мати високу точність наведення перед враженням цілі. Ці керовані ракети ближнього радіусу дії оснащені інфрачервоною головкою самонаведення, що дозволяє вражати повітряні цілі з тепловою сигнатурою. Осколкова боєголовка підривається безконтактним лазерним запалом. Ракета має 3-кілограмову фугасну боєголовку з вольфрамовими кульками високої щільності для збільшення пошкодження. Особливості її конструкції дозволяють захоплювати ціль зі зменшеним інфрачервоним випромінюванням, а також відрізняти корисний сигнал від хибного – сонце, яскраві хмари, інфрачервоні пастки, які випускає ціль. «Містралі» обладнані тепловізійними пристроями для стрільби у нічних умовах. Заявлені показники – зона ураження по дальності – від 500 метрів до 6 кілометрів, зона ураження за висотою – від 5 метрів до 3 кілометрів, максимальна швидкість цілі, яку можна вразити – 1500 км на годину. Швидкість польоту ракети – 2,6 маха. Це приблизно 3185 км на годину. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі.